31-й школі відбулась зустріч школярів з волонтерами. Миколаївців запрошують на свято Водохреща. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В 31-й школі відбувся воркшоп з трьома миколаївськими волонтерами. Запросили на захід понад 30 учнів 7-10 класів. Ми запросили представників із 17 шкіл Заводського району і хочемо поділитися цікавими історіями волонтерства, історіями про те, як звичайні люди змінюють життя навколо, роблять добрі вчинки, і хочемо надихнути цими історіями всіх інших до волонтерства. Першою перед учнями виступала волонтерка Олена Бондаренко. И немного хочу рассказать об одном из направлений своей волонтерской деятельности – это помощь тяжелобольным деткам. Олена Бондаренко понад 11 років займається волонтерством. Говорить, прийшла на зустріч, аби розповісти учням, наскільки важливо допомагати людям. Адже, стверджує, своєю волонтерською діяльністю врятувала понад 100 дітей. Я буду розповідати, мабуть, серйозні історії. І розповідатиму насправді серйозні історії, тому що переважно я займаюся дітьми важкохворими, котрим потрібна операція. І частіше за все це за кордоном, вартісні. Тому доводиться різні заходи організовувати благодійні, захищати права цих дітей. Тому, я думаю, я не буду розважати. Це, скоріш, буде сумно, але з надією на те, що ми будемо допомагати таким дітям, і вони будуть одужувати. Наступним перед учнями виступав Денис Барашковський. Волонтерством займається з 2014 року. Розповів, з чого все почалось. Почали ми з допомоги військовослужбовцям, які в 2014 році якраз виходили великою кількістю з котлів після жахливих событий на Востокі. І дуже багато їх нуждалися в підтримці. Вони, у них згорали на одязі їхні паспорта, військові квитки, права водійські. І ми почали займатися саме відновлюванням документів. Потім ми створили групу в міськраді для видачі земельних ділянок для військовослужбовців. Ну а далі вже само як сніговий ком пішло. Останнім перед учнями виступав Євген Корольков. Розповів, чому півтора роки тому почав займатися волонтерством. Почав, спробував волонтерство, просто було цікаво. Мені запропонували організувати тренінг один, якраз для молоді. Називався він «Знайти себе». І так, як я завжди любив працювати із молоддю, я погодився. Спробував, і мені це сподобалося. Відчув смак цього. А потім в моєму житті сталася історія. У мене виявили рак. Із усіх симптомів це була та сама хвороба, котра була і в моєї матері. Її вже немає з нами. Про цю хворобу я знав все і чудово розумів, що мені залишилось 2 роки. І ось такий жорсткий дедлайн. Коли тобі залишилось 2 роки, я хотів бути максимально корисним і хотів робити тільки те, що мені подобається. Тільки те, що дійсно вважаю важливим і корисним. Ну, заздалегідь. За півроку обстежень виявилось, що це не та хвороба. Це просто неймовірний збіг обставин хвороб і симптомів. Але, тим не менш, процес був запущений. Після воркшопу учнів розбили на 3 групи з волонтерами. Вони мали створити програму чи проект волонтерства, розробити концепцію, вигадати назву. Поділились своїми враженнями. Мене дуже зацікавив «Коти Горошко» проєкт, тому що я проживаю в тому районі. У мене є молодший братик, і йому дуже сподобався цей проєкт. Взагалі дуже цікаво було дивитися і дізнаватися про воркшоп. Я була дуже приємно вражена, тому що у нас був ще один парк, який збудувала організатор. І дізналась, що це був Денис, то мене це дуже приємно вражило, тому що він гарна людина. На жаль, я не займався волонтерством, я вперше побув на такій зустрічі. Мене всі розповіді, я кажу, чіпнули за душу. Я, мабуть, якщо в мене буде змога, я б хотів би якось допомагати. Мене дуже боляче дивитися на хворих дітей або
просто хворих людей, я б хотів би їм допомагати. Можливо, в майбутньому ви будете брати у мене інтерв'ю як волонтера. Організатори говорять, продовжать і надалі подібні воркшопи із волонтерами, вже охоплюючи інші райони Миколаєва. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців запрошують на свято Водохреща. 19 січня о 12 на Алеї Козацької Слави в Парку Перемоги відбудеться свято «Козацький грай на Водохреща». Організатор – Козацька громада Миколаївщини за підтримки Миколаївської міської ради. За інформацією управління з питань культури та охорони культурної спадщини, на гостей заходу чекає обряд освячення води на річці Південний Буг, демонстрація бойової козацької культури, стрільба з луків, метання спису, козацький кулачний бій. Під час масового народного гуляння миколаївці безкоштовно пригощатимуть козацьким кулішем, трав'яним чаєм та глінтвейном. Виступатимуть фольклорні колективи Миколаївщини. Перед купанням в освяченій воді кожен зможе підготуватися у теплому, спеціально облаштованому для переодягання наметі. Окрім цього, працюватимуть пункти для обігріву з гарячими напоями. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, а я передаю слово ведучим із нового дня, тож не перемикайтесь.